Путінські музики зіграли в ящик. Як стало відомо, російська ПВК «Вагнер» підтвердила загибель своїх найманців у боях із повстанцями з племен туарегів на півночі африканської держави Малі та на кордоні з Алжиром. Сообщают, что колонна правительственных войск и российских наемников была разгромлена в бою с туарегами-сепаратистами на севере Мали. В сети публикуется огромное количество фото и видеозаписей с убитыми наемниками, а также с теми, кто попал в плен. За данными официального канала ПВК, бои точились с 22 по 27 липня на околицах населенного пункта Тінзаутін. У них брали участь військовослужбовці Збройних сил Малі та бійці 13-го штурмового загону кремлівських музик. Видимо, дані о переміщенні колони були передані туарегам, і вони осуществили своє нападіння. В цілому мене непрофесіоналізм вагнеровців не удивляє, тому що те, що ми наблюдали в Україні, це багато бахвальства і доволі мало смислу. Саме на гучні понти та відсутність реальної злагодженості у бою і зробили ставку повстанці. Приблизно за 2 кілометри від малійсько-алжирського кордону через піщану бурю просування колони «Вагнер» було зупинено. Місцеві ж, скориставшись природними умовами, влаштували засідку. Даних дуже мало, да? Тобто, ми про цих людей на самом деле знаємо плюс-мінус тільки колонії, то іноді там, як з некоторою погрешністю. Російські провоєнні телеграм-канали кількість загиблих найманців оцінюють у 20. Проте навіть на відео, наданому повстанцями, тіл у пустелі значно більше. Західні журналісти стверджують, загинуло щонайменше 82 найманці. На додачу, багатьох взяли в полон. Серед тих, хто обнулився, як люблять говорити вагнера, кілька військово-польових командирів, а також кремлівські пропагандисти. Зокрема, адміністратор телеграм-каналу «Грей Зон» Микита Федянін. Він відправився вслід за Пригожним. Правда, в этот раз його убив не Путін, а туареги. Впрочем, в глобальном смысле, конечно, и Путин тоже. Канал «Святоша вещает» утверждает, что помимо Федянина в Мали погиб еще один известный командир Вагнера Антон Елизаров, он же «Лотос», который руководил в ходе вторжения РФ в Украину наступлением на Солидар и Бахмут. Разгром колонны малийских войск подтвердил в разговоре с ФП местный чиновник. Военные потеряли убитыми не меньше 17 человек, заявил он. Але як би Кремль не прибріхував, у будь-якому разі вагнерівці зазнали в останньому бою колосальних для себе втрат, стверджують військові аналітики. Путінські музики не дорахувалися майже 10% бійців в Африці. Вагнеровцам по різним підсчетам може бути 1000-1300 чоловік на сьогоднішній день. І це далеко не остання втрата ПВК, адже вагнерівцям в Африці не раді. Вбивці, беззаконники та мародери нажили собі в Малі поганої слави. Прийшли вагнеровці, защиты никакой больше не стало, только наоборот на самом деле. Дело в том, что с момента туда захода вагнеровцев эту идею активно продвигал Пригожин, и в итоге ее поддержал Путин. И они создали сейчас уже и африканский корпус «Россия» там для выполнения миссий в различных государствах африканских. От тільки за задумом Путіна африканський корпус Росії ставить перед собою не миротворчі завдання, а тупо розкрадає. І без того бідні африканські країни. В першу чергу ми говоримо про те, що вагнерівці виконували функцію репресивних дій щодо тих або інших режимів, або навпаки і опозиції. Вагнеровці совместно з військами Малі можуть бути причастні к воєнним преступленням і к тому, що вони причастні к казням нескільки сот граждан мирного населення, к изнасилованиям, разрушениям фактически домов, уничтожением, скажем так, средств существования. Це й змушує малійських повстанців все частіше брати до рук зброю. А туареги – одні з багатьох місцевих сил, які виступають проти путінських зеків-найманців. Вони виступають на сьогоднішній день проти російських групіровок, которые, ну, фактически мы понимаем, которые просто хотят расширить зоны влияния и просто хотят поживиться тем, что находится под землей, золотом, нефтью и так далее. Другого интереса там на сегодняшний день нету. Там есть и залежи алмазов,
на некоторых территориях и тому подобное. Саме за золотом та алмазами Міноборони РФ, яке фактично курує ПВК Пригожина і відправляє найманців на інший кінець світу. Але замість збагачення всіх їх в Африці чекає лише подібна доля. Она действительно была мясорубкой, и это действительно была фабрика смерти, где людей сознательно отправляли на, как бы, в один конец, и никто по этому поводу не испытывал никаких там угрызений совести и так далее.